Час 18 травня, четвер. Місце події – Березнівський аеропорт. Саме тут і саме сьогодні відбувається черговий чемпіонат області із змагань з картингу серед учнівської молоді. Як це все відбувалось, дивіться в нашому сюжеті. Відкрив змагання директор обласної станції науково-технічної творчості Володимир Южаков. З такою промовою. Щоб ви змогли сьогодні проявити от якраз ті вміння, навички, все своє старання, яке ви вкладали, навчаючись цьому виду спорту, ви сьогодні змогли проявити. Успішних стартів і щоб були всі переможці. Слава Україні! Як водиться, після напутніх слів організаторів гімну підняття державного стандарту розпочалося найцікавіше. Березнівщина приймає ці змагання, і сьогодні тут присутні 42 екіпажі з 11 команд. Острога, Рівного, Володимирця, Костополя, Дубного, Березного. Швидкість, рев двигунів, драйв, емоції і жага перемоги. Стереотип про те, що дівчина-гонщик – це рідкість, так і залишається стереотипом. Ось майбутня ралійниця з Володимирця Іринка Гайчук. Іринко, скажи, будь ласка, що тебе привело в автоспорт? Адже це фактично така груба чоловічий вид забави. Ну, це якби адреналін. А як давно ти займаєшся цим видом спорту? 2 роки. А в тебе батьки, брати, там, дід теж дотичні до автомобілів чи ніяким чином? Ні. А що ж спонукало займатися автоспортом? Ну, це цікаво. А це наш хороший давній знайомий з минулорічного чемпіонату, пілот костопільської команди. Вже брав участь у заїзді і того року був. Цього року як? Що плануєш зайняти? Ну, планую зайняти, ну, друге місце, но... А чому не перше? Ну, перше вже в мене не вийде, то, ну, мінімум третє. Олексію, я так зрозумів, ти вже брав участь в одному колі змагань, і як враження, як відчуття, як автомобіль? Ну, трохи погано їде, мало воздуху йде. Чому причина? Погано спрацювали механіки перед стартом чи якісь особисті нюанси? Фільтр малий дав, мало воздуху йде. І яка ціна такого задоволення приблизно? Ну, якщо це все повністю $2000. А чи не простіше було купити якусь підтриману автівку з Чехії чи з Польщі, кататись собі з комфортом і не парити собі місце? Може, да, можна купити. Навіть того самого можна і Жигуля купити. Зараз. Ще навіть останеться на повний бак бензину дорожче. Тобто картинговий спорт – це фанатизм чистої води? Так, це іменно фанати треба, щоб такі були. Вболівальниці команди «Острога» своїми емоціями заміняли чисельну групу підтримки. Дитина перший раз взагалі на трасі, перші змагання, і в пилці перша прийшла. А як емоції в дитини? Мені дуже сподобалось. Адреналін зашкалює. Да. А не страшно виступати, якби у одній троянді серед моря кактусів? Тобто хлопці і дівчата? Ні, мені зовсім не страшно. Що думають організатори перегонів про змагання, послухаємо з перших вуст. Незважаючи на таку парадоксальну ситуацію, дійсно, в нас, ми знаємо, яка складна ситуація в країні, але завдяки от такій гостинній землі, місцевій владі, нашим колегам з позашкільного закладу, в організації в нас проблем немає жодних. Так само ми звертаємося для того, щоб отримати дозвіл на сірникову фабрику, також завжди отримуємо підтримку. Через що я вдячний місцевій владі, кажу, нашим колегам на місці. Разом з тим батьки, знаходяться і меценати, які допомагають нам в підготовці техніки, що саме головне в такому технічному виді спорту. Керівникам нашим,
нашим, які не здаються, навіть враховуючи матеріальний стан і скільки треба матеріальних затрат зробити для підготовки. Ну, кажу, що слава Богу і дякуючи всім, кого я назвав і, можливо, когось і не встиг назвати, цій підтримці, нашим спільним діям нормально. Я надію, що буде ще краще. Отож, заїзди в класах «Піонер H», «Популярний кадет», «Популярний юнацький» та «Піонер B» в класах різних об'ємів двигуна визначили переможців турніру. Згідно турнірної таблиці закінчення змагань, перше місце за командою міста Острога, друге місце – команда Острозького району, третє місце поділили станції юних техніків міста Рівного та міста Остополя. Отже, перегони закінчились, а гарні емоції залишились. А й шкодує той, хто не бачив цього всього. Богдан Гуменний, Володимир Тарасюк та радіокомпанія «Дарт».